Відтепер у Тернополі є єдина централізована пральня для усіх лікарень міста. Капітальний ремонт старої пральні провели у міській комунальній лікарні номер 3. Там встановили нове обладнання. Це дасть значну економію лікувальним закладам обласного центру. Більше дивимось у сюжеті. За кошти з міського бюджету до Тернопільської міської комунальної лікарні номер 3 закупили 3 пральних машини та інше обладнання, необхідне для роботи пральні. Нові умови дозволять забезпечити прання речей з усіх лікувально-профілактичних закладів міста. Раніше там прали білизну тільки з 3-ї лікарні, а з інших – у хімчистках. Обходилося це у 13 гривень за кілограм. В оновленій пральні за кілограм братимуть майже 8 гривень. Наша пральня експлуатувалася з 1988 року, коли була введена в експлуатацію лікувальний заклад, відповідно, була ця пральня. Обладнання не мінялося з того часу, ремонтувалося по поточним ремонтам. Але на сьогоднішній день були виділені кошти для того, щоб ми могли провести реконструкцію пральні. Я хотів би ще наголосити, що наша пральня працювала від пару, який створювався газовим паровим котлом. На сьогоднішній день ми придбали парогенератор електричний і взагалі відійшли від використання природного газу, що збільшило економію і, відповідно, економію не тільки по використанню газу, але також і по електриці. Окупиться нова техніка місту за рік. Обладнання коштувало 332 тисячі гривень. Приблизно стільки ж на пральні лікувальні заклади зекономлять протягом року. У пральні двоє працівників. Буде набагато якісніше прання, зменшення споживання газу, зменшення споживання електроенергії. Попереднє обладнання використовували з 1986 року, тобто більше ніж 30 років. На нове обладнання є гарантійний термін експлуатації, який дає виробник, але всі ми маємо в себе вдома побутову техніку, знаємо, що вона використовується достатньо великий період часу, якщо вона правильно використовується відповідно до інструкції. Загалом на прання речей лікувальні заклади Тернополя щороку витрачали 1 249 000 гривень. Зокрема, лікарня швидкої медичної допомоги – 340 тисяч, друга лікарня – 489 тисяч, третя – 324 тисячі, дитяча лікарня – 60 і відділкова лікарня станції Тернопіль – 30 тисяч гривень. Тепер ці суми будуть значно менші.